Великий привіт усім, хто завітав на кулінарний канал. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати ось такий смачний, простий і дуже легкий тортик желейний. Такий тортик, звичайно, можна приготувати і на святковий стіл, він дуже гарно дивиться і смакує. Також можна приготувати і на кожен день, а можна ось зараз, коли дуже спекотна погода, а хочеться чогось не дуже солодкого, але чогось до чаю, то також дуже гарно підійде цей тортик. Білки збиваємо до густої стійкої піни. Додаємо жовтки і цукор і продовжуємо збивати. Далі додаємо борошно змішане з порошком до печива або з розпушувачем. І все перемішуємо. Форму для запікання вистелила пергаментним папером і виливаю тісто. Все добре розрівнюю. Далі ставлю випікатись. Нам потрібне желе трьох різних кольорів. У мене червоний, жовтий і зелений. Можете брати будь-які кольори, які вам будуть найбільше апетитно виглядати або смакувати з різними смаками. Отже, червоний кольор галеретки потрібно розпустити в одній з шклянців води. Все добре перемішую і також ще додала я сюди барвника, щоб колір був більш насиченим. Можна, звичайно, його не додавати. Наступне желе у мене ось такого трішки оранжевого кольору, це у мене персикове, і сюди я додаю також жовтий барвник. Останнім желе, зеленим, буду я заливати весь пиріг ззовні. В залежності, яким ви виберете собі залити ззовні, тож потрібно його розвести саме так, як вказано на упаковці. Я розводжу трішки по-інакшому, наприклад, якщо желе потрібно розвести на упакуванні вказано 250 мл води, я розводжу його трішки в більшій кількості води, наприклад, не 250, а 300 мл, тому що люблю, коли желе ззовні є трішки м'якшим, тому що якщо його розвести стосовно того, як вказано на упакуванні, воно буде таким трішки твердішим. Це вже кожен може розвести так, як йому до смаку. Або більше води дати, або менше. Тобто, хто яке желе любить. Або твердіше, або м'якше. Тож я додаю трішки більше води. Далі беру одну пушку згущеного молока, воно в мене не солодке, і розливаю по двох посудинах одинаково. Збиваю його і далі до першої половини згущеного молока, коли воно збите в піну, додаю остигле червоне желе. Потрібно, щоб воно не застигло, лише остигло, було холодним. Потрішки додаю і продовжую збивати. Другу половину згущеного молока також збиваю в піну і додаю остигле жовте желе. І також потрішки додаю і продовжую постійно збивати. Збиті желе з змущеним молоком, червоне і жовте, поставила до холодильника буквально на одну хвилинку. І ось таке воно утворюється після цього, коли постояло одну хвилинку в холодильнику. Далі виливаю його на бісквіт і розрівнюю. Воно дуже швидко застигає, одразу коли ми його розподіляємо навіть по бісквіту, воно починає застигати, тож потрібно дуже швиденько це все зробити. Далі виймаю з холодильника жовте желе і також виливаю його швиденько на червоне і також швиденько потрібно його розрівняти, щоб воно не встигло ще до кінця застигнути. Зовні на жовте желе виливаємо зелене желе. І ось так воно у мене не так сильно застигло, як попередні два, тому що вони були збиті згущеним молоком. І тут воно майже само все гарно розрівняло, я лише поправила. Далі ставимо в холодильник, щоб все гарно застигло. Це тістечко в холодильнику у мене постояло всю ніч, і вже на наступний день його розрізаю, викладаю на тарілочку і далі вже показую, як воно виглядає всередині.
Шановні глядачі, підписники і гості каналу, дуже рекомендую вам приготувати таке просте, бюджетне, дуже легке приготування це тістечко. Воно прекрасно смакує на спекотну погоду і таке воно в міру солодке. Мінімум інгредієнтів, мінімум роботи, дуже швидко все готується і не потрібно багато часу. Гарно підійде до кави, до чаю, хто вже що любить. І як завжди, запрошую вас підписатись на мій канал, буде мені дуже і дуже приємно. Також, якщо відеорецепти каналу подобаються, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе, а ми з вами зустрінемось уже в наступному кулінарному відео. До зустрічі усім, усім па-па, готуйте з любов'ю!